Вітаю в прямому ефірі студія «Репортер». Мене звуть Костянтин Гречанин. Звісно, сьогодні будемо говорити про вибори, про другий тур виборів президента України. На дану хвилину підраховано 99,74% голосів, 73,22% за Володимира Зеленського, 24,46% за Петра Порошенка, діючого президента України. Тобто, ну, вже зрозуміло, хто є переможцем виборів. Не будемо поспішати, звісно, дочекаємося процедури оголошення. І от, власне, як пройшли ці вибори, будемо говорити із Валерієм Болгоном, головним редактором видання «Ізбірком», представником, аналітиком комітету обласної організації Комітету виборців України. Вітаю вас, Валерію. Доброго дня. На вашу думку, чи демократично пройшли ці вибори, наскільки багато порушень ви фіксували, і чи є от той результат, який ми маємо на дану хвилину, чи є він об'єктивним? Знаєте, я б розділив ці питання на дві частини. І, по-перше, хотів би висловити таке, можливо, навіть особисте враження, бо це важко виміряти якимись показниками, що це були, можливо, найдемократичніші і найпрозоріші вибори за весь час, принаймні, моєї роботи. Це вже більше 15 років на виборах і, можливо, навіть за весь час Незалежної України. В той же час, на жаль, на цих виборах ми також бачили неодноразово і порушення виборчого законодавства, і цілу низку проблем, які не прямо не пов'язані і не є порушеннями виборчого законодавства, однак також є неприємними для виборців. Однак жодна з цих проблем і тим більше жодне з порушень не мало такого систематичного характеру, щоб змогли вплинути на результати волевиявлення. А оці порушення, вони це просто дезорганізація чи це планові порушення, скажімо так, системні? Я ж кажу, що системного характеру вони не носять якраз. Тут система якраз швидше в безсистемності. І швидше ми мали справу з непрофесійністю деяких працівників виборчих комісій, особливо дільничих виборчих комісій. З одного боку, ми завжди говоримо про те, що, і це є навіть однією з вимог законодавства, про те, що мають бути члени виборчих комісій вже з досвідом, так? А з іншого боку, цей досвід інколи впливає негативно, бо люди пам'ятають, ой, а що там я буду читати цей закон знову там? Я цей закон вже читав 10 разів на минулих виборах. Закон кожного разу в нас, на жаль, змінюється, і є такі деякі законодавчі норми, які треба просто, да, оновити десь і запам'ятати. Ну, бо, на жаль, чи на щастя, то ще теж питання. Так, бо проблема в тому, що, наприклад, деякі члени виборчих комісій не знали, які саме документи можуть бути достатні для того, щоб видавати бюлетені. У нас були зафіксовані випадки поодинокі. Випадки, однак, були зафіксовані видачі бюлетенів за ксерокопію паспорта. Навіть у нас інформація про те, що був випадок такої, знаєте, осучаснення виборчого процесу, коли людина показала копію паспорта з свого смартфону. Ми, на жаль, не можемо підтвердити цю інформацію юридично, однак така інформація поступала. Потім були питання, коли навіть до мене особисто голова однієї з виборчих комісій, коли я прийшов голосувати, звернулася з вимогою надати відкрипний талон, як вона його назвала. Це малося на увазі посвідчення про тимчасову зміну місця реєстрації виборців. Тобто таких випадків, вони, їх доволі багато, однак в більшості, там, в абсолютній більшості випадків, виборці все ж таки мали в результаті право виконати свої, віддати свій голос та й отримати своє право голосувати. Проблеми зі списками, які були під час першого туру виборів, чому вони залишилися на другий тур? Хоча, ну, здавалося б, ну, можна б було виправити, було 3 тижні. Ну, насправді це проблема більш глибока і більш системна, ніж нам хотілося. Хоча це не є порушенням прямим виборчого законодавства, знов-таки, да, це є саме проблемою, і вона залежить від цілої низки факторів. По-перше, галатябство. Не тільки.
тільки. По-перше, насправді в нас в Україні є величезною проблемою відсутність перепису населення. Ми вже 18 років живемо фактично датом з офіційною інформацією, яка була ще 2001 року. Тому це впливає на цілу низку, не тільки на державний реєстр виборців, на цілу низку баз відкритих даних, з якими б могли працювати громадяни. Сам етап встановлення оцих і прозорості цих баз, він поки ще на етапі іде формування. І, наприклад, ми бачимо ці проблеми і на державному реєстрі нерухомості. Ну, ціла низка проблем, журналісти з ними стикаються трошки частіше, можливо, ніж звичайні громадяни, однак це дійсно є. І от з державним реєстром виборців просто більше людей стикнулося з тим, що така проблема є, і побачили це на власні очі. Однак, на мою думку, до другого етапу все ж таки таких проблем дійшло менше, ніж їх було в першому, і набагато більше людей змогло скористатися нормально правом на зміну місця голосування. Основно по Україні це десятки тисяч людей, тобто які раніше взагалі не змогли реалізувати своє право виборів. Однак, на мою думку, все ж таки краще хай буде така ситуація, коли ми маємо точну інформацію про те, що ось людина змінила місце голосування і вона його там зможе реалізувати, ніж це буде як раніше, коли людей дописували в списки від руки, і це давало широке поле для фальсифікації. На багатьох дільницях не було спостерігачів від обох кандидатів. От я пам'ятаю вибори Ющенко-Янукович, теж було два кандидати, так? Але від них були спостерігачі фактично на усіх дільницях. Я чому про це згадав? Тому що багато експертів кажуть, що навіщо два кандидати в них є, вони фактично вдвох формують комісії, навіщо ще спостерігачі? Але ж цей інститут був власне сформований для зовнішнього контролю. Тобто, член комісії – це член комісії. Людина має спостерігати все-таки за демократичністю, за прозорістю проведення виборів. На вашу думку, чому кандидати не сформували достатню кількість спостерігачів на другому турі, під час другого туру? Я думаю, що проблема пов'язана не тільки зі спостерігачами, була взагалі проблема з необхідною кількістю людей, які б могли працювати на виборах. Все ж таки, по Україні це 30 тисяч виборчих дільниць, плюс 210 сформованих територіальних виборчих комісій. Це все люди. Десь таку кількість знайти, тим більше перед другим туром, був фактично лише тиждень для формування цих комісій. І те, що в нас в результаті лише одна комісія по Україні не змогла відкритися через проблеми з штатом, на мою думку, свідчить все ж таки про те, що вдалося цю проблему вирішити. І, можливо, просто не вистачило вже людей на безпосередньо спостерігачів від кандидатів. Тут цікаво... На вашу думку, як експерта, все-таки, чи потрібні спостерігачі, чи вплинуло це на хід голосування? Я думаю, що право спостерігати мають обов'язково мати і громадські організації, і, звичайно ж, кандидати або їх представники. Однак це не має бути обов'язковим і, на мою думку, це не впливає на результат, принаймні на конкретно цих виборах, воно точно не могло б вплинути. Я більше скажу, наприклад, громадська мережа «Опора», з якою ми тісно співпрацюємо вже багато років, по Україні мала близько 1500 виборчих дільниць, де були постійно їх спостерігачі. Багато громадських організацій мали якісь мобільні групи, які переїжджали з однієї дільниці на іншу. У нас було кілька, навіть в Одесі, кілька груп міжнародних спостерігачів, які також відвідали багато дільниць за день виборів. Тому не можна сказати, що взагалі не було спостерігачів, хоча дійсно їх було набагато менше, ніж ми до цього звикли. От давайте поговоримо трошки про кандидатів тепер. Розрив майже у 50%. Про що він каже, на вашу думку? Чи очікувати нам поляризації суспільства? Аналізувати результати цих виборів, ви знаєте, вже починають не тільки в Україні, а в багатьох світових аналітичних центрах. І я думаю, що наші вибори війдуть в підручники. Бо вони з одного боку забезпечують... Принаймні дебати точно. Не тільки дебати, ціла низка ситуацій, які під час виборів виникли. Це і серіал як інструмент, і використання ефірного часу на деяких каналах з кандидатами.
кандидатом, хоча це не є прямою агітацією. Так? Нагадаю, що, наприклад, в Каліфорнії було взагалі заборонено навіть показувати фільми зі Шварценеггером перед виборами губернатора. Так? А в нас, навпаки, цей інструмент використовувався. В день тиші ми пам'ятаємо, як так, фільми з Рейганом, про фільм про Рейгана показували по одному з телеканалів. Да, і що, не тільки. Знаєте, я вам зараз наведу ще приклад. Маніпулятивна технологія. Буквально в ніч перед другим туром виборів було опубліковано на офіційній сторінці 95-го кварталу, було опубліковано відео такого ефіру, якого б здавалося, ну от де шукати. Є таке, в них один з проєктів, який з дітьми пов'язаний, там щось, якось там смішокоміка, діти здається, називається. І в якому, навіть в цьому ефірі дитина заспівала пісеньку про Володимира Зеленського як майбутнього президента. Ну, тобто, і це в ніч перед вибором. Це насправді доволі тонкі технології, які і в майбутньому, я думаю, багато кандидатів візьмуть на собі на роботу. А цей розрив, він пов'язаний, на мою думку, більше не з відношенням до самого Володимира Зеленського. На жаль, дуже багато людей в Україні хочуть і вірять в чудо. Вони думають, що ці дива, ці чудеса, вони дійсно можливі. І не почувши від Володимира Зеленського нічого поганого, та фактично всі, не їх дуже було, небагато було виступів, вони всі обіцяли лише хороше. Не було ось цих там відомих кров, піт та сльози від Вінстона Черчилля. Не було від Володимира Зеленського. Ми навпаки бачили лише гарну картинку майбутнього. І ну, люди, так, навіщо, якщо люди чим довше він мовчить, тим більше його рейтинг зростав. І люди це повірили. І з іншого боку, дуже особливо на другому турі, дуже важливим був фактор антирейтингу. Бо, на жаль, економічна ситуація в Україні склала дуже серйозну проблему для діючого президента, бо люди все ж таки дуже часто думають своїми холодильниками і телевізорами, ніж майбутнім. Хоча так, це не зовсім повноваження президента, але ось весь цей бекграунд пов'язують власне з Петром Порошенком. Це абсолютно точно. На вашу думку, чи буде розпуск Верховної Ради? Ми знаємо, що це можна зробити тільки до 26 травня. Так і ну, взагалі, чи є в цьому сенс наразі? Я не думаю, що зараз буде саме розпуск Верховної Ради. Та й взагалі в нас на літо Верховна Рада в будь-якому разі піде у відпустку, в них свої літні канікули. Так. До цього вони спробують. Вона, в принципі, зараз не працює за великим рахунком. Чому? У нас якраз зараз пленарний тиждень починається. Добре, ну вони якісь доленосні рішення одно не розглядають під час виборів, займаються винятково політикою. Ну, це моє суб'єктивне твердження. Я не зовсім погоджуся, бо, наприклад, на цьому тижні заплановано дуже важливий закон про мову розглядати, і є велика ймовірність. Ну, хіба це не політика? Тут це, звичайно, політика, однак дуже добре, що він приймається зараз вже поза виборчий період, так? Коли вже його прийняття або неприйняття не зіграє ролі в привиборі. Це, вони, вибачте, я вас переб'ю, в передвиборчий період, перед парламентськими виборами, з прицілом на парламентські вибори, ну погодьтеся, це вибори президента пройшли, ми входимо відразу в іншу виборчу кампанію. У нас не буває взагалі законодавства такого рівня, яке б не стосувалося політики, це зрозуміло. І ще зараз вже реєструється в закону декілька законопроєктів дуже цікавих. Наприклад, Оксана Сироїд буквально сьогодні заявила про підготовку до реєстрації законопроєкту про президента України, де буде в тому числі, наприклад, передбачено процедуру імпічменту. Це також, звичайно, що є таким передвиборчим моментом. Штаб Володимира Зеленського заявив про реєстрацію законопроєкту про відміну недоторканності народних депутатів. Деякі народні депутати сьогодні на Погоджувальній раді, наприклад, вже заявили про те, що вони також є
прибічниками відкритих списків. Тобто, ну, дива відбуваються прямо в наших... Ви думаєте, проголосуються ці рішення? Ну, ці проекти просто не пройдуть, ви ж розумієте. Не вистачить голосів. Ви знаєте, я, ну, тут важко, звичайно, повністю проаналізувати, однак я думаю, що на деякі з цих законопроєктів зараз є можлива більшість у Верховній Раді. Я не вірю тільки в відміну в нас, на жаль, не вірю, хоча я б дуже був радий, якщо це відбулося, відміна мажоритарних округів, бо, на мою думку, це є однією з проблем нашого формування парламенту на майбутнє. Тобто ці вибори, на вашу думку, відбудуться за старою схемою, так, 50 на 50, мажоритарка та відкриті списки, а вже наступні? Я сподіваюся, що все ж таки в нас питання в тому, чи зможемо ми зараз, в тому числі громадянське суспільство, журналісти, допомогти нашим народним депутатам все ж таки повірити в необхідність прийняття виборчого кодексу. А якщо це буде зроблено, там передбачено відміну мажоритарних округів, і я сподіваюся, все ж таки, що це відбудеться. Однак, чи встигнуть до цих парламентських виборів, у нас залишилося буквально півроку, я дуже сумніваюся. А парламентарі в цьому зацікавлені, на вашу думку? Ні, звичайно. Тут все дуже просто. В нас половина парламентарів самі обрані по мажоритарних округах. І деякі з них не входять в жодну з великих партій, які, швидше за все, пройдуть до наступної Верховної Ради. Тому вони просто думають про особисту політичну кар'єру. Звичайно, що вони не будуть голосувати за цей законопроект, принаймні для себе. Однак, треба не забувати, що в нас, на жаль, є ще одна проблема, і ми зараз жили з цією проблемою декілька років. В нас не 450 народних депутатів було за фактом, це через окупацію Криму і через неможливість проведення виборів на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. І зараз, якщо у нас збережеться ця система мажоритарна, ми знов стикнемося з цією інформацією, коли у нас 25 депутатів фізично неможливо обрати, таким чином у нас Верховна Рада трошки у різному складі. Ну, у нас проблем багато. З парламентом є коаліція, якої ніхто не бачив персональний її перелік. І зрозуміло, що коаліції де-факто немає, де-юре вона ніби є. От. Скажіть, на вашу думку, ота пропорційна преференційна система, ніби відкриті списки, які є зараз, з прив'язкою до округів, вона в такому виді повинна існувати? Вона може існувати, якщо навіть вона буде з прив'язкою, однак це буде... Це, в принципі, робочий варіант? Так, це робочий варіант, це може бути як просто система відкритих списків повністю за загальноукраїнським округом, так і з прив'язкою до округів. Обидві ці системи, вони, принаймні, є точно кращими, ніж та двосистемна ситуація, яка склалася в нас зараз. І, взагалі, ми надалі маємо поступово відходити від цієї системи округів, бо вони, насправді, там не пов'язані зараз дуже часто ні з адміністративним поділом. У нас може бути один виборчий округ, там, наприклад, бути на половину району, а потім наступна половина району. Це навіть адміністративно. До речі, їх не різають. Дуже були цікаві питання під кожного кандидата. Дуже часто. В Сполучених Штатах навіть є спеціальний термін gerrymandering, коли виборчі округи нарізаються таким чином, щоб підлаштуватися під конкретного кандидата. Ну, я, власне, про це і кажу. Так. І в нас, на жаль, інколи мені здається, що ситуація саме така, особливо під парламентські вибори. На президентські це не впливає, хоча теж у нас є, наприклад, округи зараз, які діляться в першу чергу за населенням округу, за кількістю виборців. І в той же час ми бачимо їх диспропорцію за кількістю, наприклад, виборчих дільниць, коли в місті ми бачимо в Одесі приблизно 75-80 дільниць на один територіальний округ, а в районах області це може бути 200, навіть 250, а в Україні найбільше, здається, округ 300 дільничних виборчих комісій. Це навіть впливає на час їх роботи, на той час, який необхідно для підведення результатів виборів. Валерію, я вам дякую за цікаву розмову, дякую, що знайшли час і прийшли до нас. Дякую за запрошення. Я нагадаю, що ми працювали наживо. Мене звуть Костянтин Гречаний. Залишайтеся з репортером. Далі новини.